Зараз ми з вами знаходимося на Борщагівському шляхопроводі. Роботи тривають достатньо інтенсивно, навіть з випередженням графіку на півтора місяця. Через два тижні ми відправимо вже рух транспорту по Борщагівському шляхопроводу. Зараз вибачаюсь перед тим, хто не може проїхати. Але до 1 вересня об'єкт вже буде здан повністю в експлуатацію. Побудований, навіть відремонтований, ми говоримо відремонтований, побудований заново, тому що 210 метрів над залізницею шляхопроводу, де навіть всі комунікації, тепломережі знаходився в аварійному стані, але зараз ми можемо говорити, що об'єкт буде здано в експлуатацію з гарантією. І Борщагівський шляхопровід, одна із ключових артерій міста Києва, вже буде частково відремонтовано, і здаємо об'єкти в експлуатацію максимально швидко.